Серйозне ДТП сталося зранку у середмісті Києва. На перетині вулиць Спаської та Почайненської зіткнулися дві «Шкоди» – червона «Шкода Рапід» і синя «Шкода Фабія». Наслідки автопригоди красномовно говорять самі за себе. У синьої «Шкоди» пом'ятий перед, а червона взагалі опинилася на даху. Судячи з пошкоджень і того, як машини завмерли після ДТП, стає зрозуміло, що, ймовірно, синя автівка протаранила червону, через що та перекинулася. А от хто порушив при цьому правила – питання поки відкрите. На місці аварії були свідки, хлопці на будівництві поруч. Втім, вони сказали, що бачили тільки фінал аварії. Це був удар, і бачили, як машина перевертається красно, і все. Звідки ця червона їхала? Я не бачив, чесно. Не можу сказати. Тобто вже скільки... Бачили, коли вже переверталося. І скільки там було людей? Красні дві, а в синій одна. На місці вже працювали лікарі швидкої, надавали допомогу водію з червоної «Шкоди». Судячи з усього, чоловік травмував шию, втім до лікарні їхати відмовився, погодився розповісти свою версію зіткнення. Ми головною рухалися, головною доїхав до перекрестка, там вже ще стоїть знак «Стоп». Ми на тому знаку, і тут вже недалеко, тут від перекрестка до перекрестка, наверное, метрів 150, правильно ж? Остановилася машина. От, ну, я бачив, що стала машина, і потім нас пропускала. І потім чую удар, і воно вже, ну, потім вже самі бачите, що случилося. Чоловік не сумнівається в своїй правоті, до того ж каже, що в нього є свідки, які бачили, як синя машина виїжджала з другорядної дороги, це вулиця Спаська, на перехрестя. Він з правої сторони її об'їжджав, водітель оставив там свій телефон, він як свідок був, да. Він оставив свій телефон, і він хорошо, хоч пасажирка в нас сиділа ще з другої сторони, він ударив вже пасажир, ну, в задні двері, і воно машину одразу понесло, потім, ну, перевернулося, а потім вже не пам'ятаю, чесно, там кілька секунд цих. Окрім водія, в ДТП більше ніхто не травмувався. Поліцейським тепер треба буде зібрати всі свідчення про аварію, ймовірно, переглянути записи з камер спостереження, після чого вже можна буде робити висновки про те, хто винуватий цієї автопригоди. Більше відео про ДТП та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.